Рада вітати на своєму каналі всіх постійних та нових глядачів. Цього разу в мене відео про те, як я малювала дві картини одночасно. Це два морських пейзажі з однієї серії. Тому я вирішила, що зручніше всього поставити поряд два мольберти, два полотна і це все робити одночасно. Зараз я малюю небо, в тому числі я використовувала аерограф для цього. По фарбам, що було використано, це синє, звичайно, зелене, трішечки чорного, білила титанові, рожевий, потім так, вохра, звичайно, ще була. Зелений, це, я здається, вже казала, турецька голуба. На небі ви бачите, то трішечки її видно місцями. Хмаринки я робила аерографом. Це, в принципі, друга моя робота з аерографом, тому, можливо, не дуже вправно, але я вчуся. Зараз я роблю лісіровку із дуже розведеної вохри. Отримала ефект такий ледь не вимого такого світла, яке просвічується сонячне крізь небо. Мені дуже подобаються такі ефекти. А також хмаринки я ще, в принципі, майже весь час буду додавати якісь елементи до них, тому просто слідкуйте за тим, як вони змінюються. Небо майже готове, я знімаю малярну плівку, знову її приклею, але вже навпаки. Закрила небо звичайною ще плівкою, тому що, щоб бризки на нього не попали від аерографа та зубної щітки, до речі, побачите згодом, навіщо вона була потрібна. Зараз я малюю пісочок, підложку для пісочку. Я використовую марс коричневий, вохра, вохра золота, згодом буде трішечки ще чорного, білого, тілесного, це все змішується, трішечки синього ФЦ, коли буду робити вже пісочок, самі піщинки. Thank you.
Аерографом зараз роблю бризки, які будуть потім як піщинки виглядати різного кольору, від синього ФЦ з чорним до тілесного кольору. Це все разом просто матиме ефект такого пісочку, який хочеться потрогати рукою. Так, до речі, планую проводити прямі трансляції створення робіт, якщо вам цікаво, якщо ви дослухали до цього моменту, додивились відео, якщо вам цікаво, то ставте лайк, пишіть в коментарях, чи хотіли б дивитися прямі трансляції, в який час було б зручніше за все для вас, щоб вони проводилися. Знову аерографом додаю піщинок різних, і тут розмиті сліди на пісочку, бачите темніші плями. Ну, звичайно, час від часу рукавом зручніше за все створити потрібний ефект, як ви бачите. А ще також дуже в нагоді волога серветка змочена трішечки у фарбі. Потім я взяла вохру, зробила підложку під море, як ви бачите, на одній і на другій картині. І переходимо до найцікавішого, це море. Я взяла синє ФЦ, трішечки чорного, білило титанові, зелений ФЦ, здається, турецьку голубу теж трішечки взяла. І змішуючи в різних пропорціях, ми отримуємо ось такі морські далі чудові. До речі, полотна з галерейною натяжкою, тому з боків теж продовжується картина, як ви бачите.
Там, де сонечко просвічується скрізь хвилі, я додаю до зеленої явце ще трішечки жовтої фарби. А зараз я плівкою закрила пісочок. І зубною щіткою я роблю бризки, щоб таку ряб на воді створити. І потім пензлем я їх розтираю горизонтально. І вологою серфеткою такі лінії трішечки стираю, чіткі лінії. На цьому перша частина відео добігає кінця. Буду рада бачити всіх на наступному відео. І всім натхнення та творчих успіхів. До побачення!